Ну, Синельниковский, да? Рессорный завод. Сколько ты сказал, гектаров было? Десь гектарів 40-50 було. Скільки робочих рук було, да? Розбомбили, поламали. Да. Нічого не скажу. Це ми год назад приїжджали, все стояло, так? Да? Приїхали ми по селітру. Коротше, капець. Батько каже, ну тут гектарів 40, мабуть. Це повністю тут все стояло. Кипіла робота раніше. Зараз бачите, як що зробили. Він тягнеться, я там друге відео ще зніму, як ми будемо їхати по дорозі. Там теж збоку. Капець, блядь. Ой, дожилися, йдемо ми в Європу, блядь. Ми їхали взагалі з тої сторони, аж по кругу. Ну, я там другий раз зніму, покажу. Виходить не буду, бо... Ну їх нахер всіх. Хочеться забій проблем. Да. Ну, коротше, виготавлювали тут усе. І ресори, і ключі. Коротше, при в'їзді, як втікав воно все було, то розвозили тут тим, як маршрутками. Ну, не маршрутками. Були автобуси такі. По заводу, бо було дуже, ну, великий об'єм гектарів був. Капець. Добре. Всім удачі. Сніму відео, по чому взяли селітру. Розкажу, що по чому. Добре. Всім удачі. Давайте. Всім здоров'я.